Привет. У нас в Ясане появился зараз новый препарат. Ну, такий він интересный. Вот так он выглядит. Называется Трикокс. Капсулки такие. Вот. И я вот зараз много читал про него, чтобы зрозуміти, какая его дія, как его правильно людям пропонувати. И всюди пишут такую интересную штучку, про которую я, в принципе, раньше не знал, что его властивість цього препарата, он продолжает фазу анагена. Фазу анагену волосся. Я думаю, що ж це за така фаза анагена? Сюди про неї пише, я про неї навіть нічого не знаю. От коли я почав розбиратися, я знайшов дуже багато інтересних фактів. Оказується, можливо, і для вас це буде ново, бо для мене це було трошки ново. Я якби багато про волосся всього знав, але тих три фази, як ви проходив все рівно мимо. Є в волосі три фази розвитку. Перша називається фаза анагена. Тобто це є фаза росту. Вона може тривати від 2 до 7 років. Тут вже треба якби вловити ту різницю, почувствувати від 2 до 7. Тобто в когось вона може бути 2 роки, фаза росту, а в когось вона може бути 7 років, фаза росту. Да? От. І в нормі в цій фазі анагена повинна знаходитись біля 90% всього волосся. Друга фаза – це як катагена фаза. Це якби така перехідна фаза, де волосся втрачає вже своє живлення і поступово приходить в третю фазу, яка називається фаза телогена. Це фаза вже такого спокою волосся. Волосся вже тут живлення немає, воно не росте, і воно вже якби зупиняється в рості, і воно навіть може випадати там і так далі. От. То це в нормі, оцих три фази. І в фазі телогена в нормі має бути не більше, як 10% волосся всього. Це норма. Але насправді я дуже часто чую такі штуки. От, наприклад, кажуть, от в мене волосся не росте. Або росте трошки, от виросте, а далі вже чогось не росте. Чи от в мене волосся стало тонким, в мене волосся стало вже там сивіти, в мене волосся стало там ламким, в мене волосся стало якесь не таке еластичне. Тобто дуже багато скарг на волосся. Чому це відбувається? Ну, давайте продумаємо. Чого волосся може вирости на якийсь маленький термін, а потім перестати рости? Напевно, в такої людини фаза перша, тобто фаза росту, фаза анагена, вона не 7 років триває, а триває, наприклад, рік чи два всього-навсього. Тобто воно виросло, а далі фаза росту зупиняється, наступає фаза фізіологічного спокою, от волосся далі і не росте. Якщо волосся дуже довгий час знаходиться в стані спокою, то понятно, що воно буде без харчування витончуватись, буде ставати ламким, буде випадати. Тобто якщо у вас є ті всі симптоми, типу слабий ріст волосся, випадіння, слабке, там самі волосся самі таке тонке робиться, там таке не мутне, тускле таке волосся робиться, то це означає, що у вас змінився це співвідношення фаз анагена і телогена. Тобто та фаза анагена, фаза росту у вас стала дуже короткою, не 7 років, от, наприклад, 2 тільки роки, да? А фаза телогена, вона стала набагато довшою. І так само міняється співвідношення кількості волосся. Тобто у вас в анагені має бути 90% волосся, а можливо стало тільки 50%. Да? А в фазі телогена, тобто в фазі спокою, де має бути 10% волосся, у вас вже можливо стало теж 50% волосся. І з-за того у нас є такі проблеми з облисінням, з слабеньким таким волоссям. От. І чого ж воно так відбувається? Наша взагалі придумала природа от такі ті фази переходу. Ну, волосся мусить відпочивати, так як ми всі, так ми теж спимо. Так само волосся має мати фазу свою відпочинку. І за це в організмі відповідає такий дуже цікавий фермент. Цей фермент називається 5-альфа-редуктаза. Тобто це одна з дій цього ферменту, це якраз переведення волосся зі стадії росту в стадію того от спокою, фізіологічного такого спокою, де, тобто фазу телогена. І якщо той 5-альфа-редуктази у нас робиться забагато, да, то якраз фаза анагена у нас зменшується, а фаза телогена збільшується. А якщо той 5-альфа-редуктази дуже багато, то це може привести до повного переведення волосся в фазу телогена. Тобто волосся, як взагалі росте, як такого немає, волосся все випадає і росту дальнішого немає. Тобто це може навіть привести до повного облисіння. От. Та в чому ж цінність цього нашого препарату Трікокс? Якраз його цінність у нас є в тому, що цей препарат він подавляє оту надмірну активність цього фермента 5-альфа-редуктази. І коли того фермента робиться в організмі менше або дія його зменшується, це означає, що ми фізіологічно, нормальним, природним способом продовжуємо собі фазу росту волосся, фазу анагена. Тобто у вас фаза анагена може бути не 2 роки, а може бути 7 років. Це означає, що у вас 7 років буде рости волосся. Воно може бути і пишним, і гарним, і довгим, наприклад, от таким, от як в мене. Бачите, в мене теж довге таке волосся. У мене фаза анагена дуже хороша, 7 років, не менше.
От, бо я їм вівасан, їм мігліарін, шампунів у мене хорошими вдалося. Завжди попробую ці капсулки, я думаю, що взагалі буде в мене бомба. Так от, то це тільки одна з дій, що буде волосся рости. Тут ще, крім того, входить ціла куча всяких вітамінів, макро-мікроелементів, там екстрактів проса, там, і так далі, і так далі, і так далі. Яка і стимулює кровопостачання шкіри голови, яка і покращує, укріпляє волосяну цибулину, і так далі. Одним словом, от такі от тройні капсулки, як бачите, тут є таблетки, желатинові капсули, просто капсули. Таблеточки ми п'ємо днем. Желатинові капсули, одну капсулку п'ємо в обід і таку капсулку п'ємо ввечері. І я думаю, це буде просто бомба, і ви самі на собі побачите, який гарний ефект буде капсули ці мати. Дякую.